Володимир Рудківський, БУхтик з тихого затону. Частина восьма. Грибний похід. Нарешті і гриби дочекалися свого часу. Кілька хвилин тому над лісом пролетіла кореспондентка лісової газети Сорока. Вона голосно повідомляла всім, що з боку лісового санаторію до узлісся. Наближаються десятки хлопчиків та дівчаток з козубами в руках, не інакше як вирушили в грибний похід. Зачувши таку довгождану новину, гриби почали хапливо причепурюватися, а господар лісу даваня збуджено никав між кущами і нагадував: Не збивайтеся у натовп, ховайтеся поодинці, бо що ж це буде за гра? Коли вони наповнять свої луб'янці за якусь хвилину. Звичайно, було б неймовірно, якби чутки про грибний похід не дійшли і до вуг барбули. Тож господар затону зі своєю ріднею подався до вигину річки, туди, де дерева стояли не так густо, а значить, і видно було набагато краще. Зупинилися підводні любителі видовищ у глибокій ковбані. Яку затінював невеличкий вільховий гайок. Звідси було добре видно, як даваня гасав лісом і давав останнє напучення своєму грибному вояцтву. А сам як вирядився, насмішкувато зауважив барбула. Фазан, та й годі. Проте в душі він страшенно заздрив своєму старому приятелеві. Заздрив тому, що не до нього, а до давані прийшли діти з козубами. Тому, що у лісового господаря он скільки грибних припасів для дітей, а в нього, в барбули, немає нічого, окрім води та водоростей. Врешті заздрив тому, що він не може, як його приятель, гасати по суходолу і роздавати на всі боки цінні вказівки. Коли ж ти нарешті змайструєш мені суходих? докірливо запитав старий водяник свого сина, що сидів поруч. Вже скоро, відказав бухтик, зачекай ще трохи. А бачиш, ідуть Сергій з Олею. За ними Васько Миколаєнко, Наталя Гаврилюк, та котра білявинка така, бачиш. Та вже ж не сліпий, відказав Барбула. Не заважай дивитися. До цього дня господар Затону був переконаний, що його доньки, особливо чара, найграніші у світі. І лише тепер він на власні очі переконався, що навіть чара нічим не відрізнялася від дівчаток. От хлопчики то інша справа далеко, дуже далеко їм до Бухтика. Жоден з них не має такого верткого хвостика і блискучих твердих ріжок. А Бухтик сидів поруч з батьком і навіть не здогадувався, який він чудовий. Погляньмо на того Миколаєнка! – збуджено говорив він. Отже ж розбійник. Йому б тільки футболити все підряд, м'ячі, консервні бляшанки, а то й справжні гриби. Поруч з ним чара загукала горлицею. Дядю Даваню, найкращі гриби нехай ідуть до Олі. Скажи їм, будь ласка. Господар лісу заспокійливо махнув рукою, чую, мовляв, тоді трохи зачекав, доки Оля не відійде від гурту, і на пташиній мові скомандував. Найкращі гриби, слухай мою команду. Один, два, три. З'явись. Господар лісу не дуже любив, коли в лісі ходили чутки, ніби він має пестунчиків. Даваня вважав, що для нього всі гості однакові, а Оля, так за неї прохали її друзі, а прохання друзів для нього закон. Оля завмерла. Просто перед нею виник величезний гриб боровик. Трохи далі під Березовик, Підосиновик, лисички, всі, мов з картини зійшли, але й поміж них вирізнявся своєю блискучою голівкою один маслюк. Той самий, що колись переплутав оленячих дітей з людськими. Проте як він витягнувся за цей час, тепер це був справжній маслюковий король. Оля обережно зрізала маслюка і простягла руку до боровика. Боровик ледве помістився у козубі. Гляньте, який гриб я знайшла, в захваті вигукнула вона. Даваня похабцем наказав грибам Ховайся! Першим до Олі підбіг Васько Миколаєнко. Оце гриб так гриб, всім грибам гриб, заздрісно сказав він. А це що? Ого? Це ж не маслюк, а справжній маслючище, а мені не щастить. Все дрібнота якась попадається, пожалівся він і зневажливо коперснув виводок тугих молоденьких лисичок. Ось така дрібнота і така, і така. Та не можна ж цього робити, захвилювався Барбула. Аго, Даваню, закував він з Озулею. Натякни йому якось, що так робити не гоже. І Даваня натякнув. Він відтягнув далеко у бік ліщинову вугілляку і, зачекавши, поки васько повернеться до нього спиною, зненацька відпустив її. Гіляка свиснула в повітрі і вперезала розбишаку трохи нижче пояса. Переляканий Васько з місця подолав таку висоту, яку із розбігу не мріяв подолати. В цю хвилину над деревами пролетіла стривожена сорока. Вона невпинно скрекотіла. Тривога. Слухайте всі. Заблудився хлопчик. Увага. Йому загрожує небезпека. Він підходить до трясовини. Від того скрекоту Даваня стрепенувся і чимдуж поспішив до болота. Допомогти заблукалому мандрівнику було найпершим обов'язком лісовика. Чудернацький вовк. А відько, між іншим і гадка не мав, що заблудився. Просто він мріяв забратися якомога подалі в ліс, аби нікого не бачити й не чути. Він ніяк не міг забути о той провалений спектакль. В лісовому санаторії тільки й розмов було що про витівки буктика підеш, наприклад, до їдальні, а там тебе разом з компотом пригощають всілякими подробицями із спектаклю. Втечаш від тих розмов на річку. А на ній добра половина пляжників корчить з себе водяників та бісенят. А дехто й русалок. З досади забредеш на стадіон, а там санаторні селачі з сопінням завдають один одного собі на плечі. Навіть про шкапину і ту говорили. А от про вітю Капустіна, найкращого з акторів, ніхто із словом не обмовився. Всім ніби заціпило. і Сергійко теж добрий. Замість того, щоб підтримати товариша, відволікти його від похмурих думок, блукає невідомо, де своїм бухтиком чи олею. Хіба це життя сумовито розмірковував Вітько Капустін. Та від такого життя краще вже лягти десь в лісі й померти згоря. І найвидатніший артист з озирнувся навколо, прикидаючи, де б це його зручніше зробити, щоб і сонечко не дуже пекло, і трава була м'якенька. І лише тоді до нього дійшло, що він заблукав. Ліс навколо був зовсім незнайомий рідкі дерева, мершаві кущі, і трива якась не така шорстка, гостра. Відько повернув у інший бік, туди, де, на його думку, мав бути санаторій. І одразу ледве не провалився в ковбаню, наповнену коричневою рідотою. За ковбаною починалися очерети. Відько розгублено зупинився. Щось раніше йому не траплялися біля санаторію такі очерети. Невже оце і є те болото, про яке він чув від дядька Кості стільки жахливих розповідей, буцімто навіть лосі не можуть вибратися звідсіля. Агов. закричав Відько. Бач, як загукав, подумав Даваня, поспіхом продираючись крізь шипшинові кущі. Еге, та це ж Вітько. Один із добрих знайомих бухтика, та й мій теж. Друзі бухтика були і його друзями, а друга, як відомо, не лише людям в біді залишати не можна. Щоправда, Даваня тут же пригадав, як йому довелося попотремтіти від холоду, коли вітько і Васько Миколаєнко вивернули на нього два відра крижаної води. Ну що ж, врятувати я тебе, звісно, врятую, подумав Даваня. Тільки ж і ти в мене сезий голубчику теж нахапаєшся дрижаків. А Відько вже захрип від крику. Люди, де ви? кликав він на допомогу. Сергійку. На хвилю він замовк, аби набрати повітря в легені, і тут, за його спиною, почувся тихий шурхіт. Відько швидко повернувся на нього і завмер від жаху. Перед ним стояв вовк. Вітькові не раз доводилося бачити вовків в зоопарках якісь обшарпані, облізлі, з підібганими хвостами, вони сумовито никали з кутка в куток в своїх тісних загородках, і, звичайно, нів'яке порівняння не йшли з цим вовчим велетнем, котрий стояв зараз перед нажаханим хлопцем. А вовчесько невідривно дивився в очі капустіну і облизувався так. Що виднілися могутні і гострі ікла, напевне, тільки на напообідав якоюсь живиною. а може, уявляє собі, як він це зробить через хвилину. Нараз вовк ліниво потягнувся і позіхнув. При цьому він показав таку велику пащеку, що Вітько відчув, як його душа зірвалася з місця і чим душ покотилася кудись вп'яти. Вона вважала, що там, мабуть, може сховатися. А що, коли прикинутися мертвим і впасти на землю. промайнула в його голові рятівна думка. Здається, вовки мертвих не чіпають, гидують. І Відько, як підкошений, бабахнувся на землю обличчям просто мох. Зробити це було зовсім неважко з тої причини, що ноги все одно вже не тримали його, і тут до нього дійшло. Що він помилився, то ведмеді не чіпають, а вовки ті здається навпаки. Відькові здавалося, ніби він же цілу вічність упирається носом в мох. Навколо стояла така глибока, непорушна тиша, що було чути, як б'ється власне серце, якийсь сучок боляче тиснув йому в бік. Може, вовк подався геть, з надією думав Вітько. Часто буває таке, що вовки, особливо влітку, не чіпають людей. Я про це читав, а зараз якраз літо. Проте вовк і не думав кудись подаватися. Він сидів на старому місці і, схиливши на бік гостру свою морду, уважно розглядав капустіна. Вітькові навіть здалося, ніби вовк весь час посміхається і якось дивно ворушить хвостом, точнісінько, як пес що зустрів старого знайомого. Може, він приручений, з надією подумав Вітько, і ця рятівна думка дещо його підбадьорила, хоча душа все ще не хотіла повертатися на своє місце. Вовчику, га, вовчику. тремтячим голосом залебедів Вітько. «Ти ж добрий, правильно? Ти мені нічого поганого не зробиш, геш?» Проте вовк, здається, думав інакше. Він присів на задні лапи, напружився, і його верхня губа загрозливо ворухнулася. І тут нерви у хлопця не витримали. Він пронизливо заверещав, кинув козуб в страхітливу вовчу пику і помчав, куди дивилися його очі. Відверто кажучи, він і сам не знав, куди дивилися його очі. Відько сили тікав від вовка. А той, схоже, грався з ним то майне хвостом з одного боку, то гарикне з іншого, і щоразу Відько кидався в протилежний бік. Звідки ж йому було знати, що то вовк завертає його на вірну дорогу. Через деякий час вовк перестав показуватися з боків, проте Відько не спинявся йому здавалося, ніби страшний вовк все ще женеться за ним. Зненацька в просвітку між деревами замаячили чиїсь постаті. То були Сергійко і Оля. Куди це ти біжиш? запитала Оля, коли Вітько порівнявся з ними. І де твої гриби? Т там. затинаючись, пробелькотів Вітько. Він за мною. Хто там? не зрозумів Сергійко. І хто за тобою? Відько озирнувся, позаду нікого не було. Вовк за мною гнався. Пояснив він, ледве переводячи подих. Такий здоровенний, жахливий вовчисько. Зараз подивимося, який там вовчисько гнався за тобою, недовірливо сказав Сергійко і рушив у той бік, ля біг Відько. Та за першим же кущем він раптом зупинився і покликав товариша. «Іди но сюди, а це що? За кущем лежав козуб Відька. Він був згорою наповнений відбірними грибами. Так я ж його, почав Вітько, він хотів було поклястися, що козуб цей кинув далеко звідсіля, коли чимдуж тікав від вовка, і що козуб тоді був майже порожній. Проте не сказав нічого. Він лише дивився на гриби і думав про те, що йому, певно, приснився якийсь дивовижний сон. Свято повного місяця. Спали птахи в лісі, Спали звірі і риби. Потонув у сріблястому мороці і лісовий санаторій. Світилося лише одне вікно у комірчині нічного сторожа. Сторож любив спати при світлі. Зненацька одне з темних вікон відчинилося. З нього обережно виліз хлопчик. Якусь хвилину він постояв під вікном, прислухаючись до нічних шурхотів, затим, скрадаючись за кущами, аби ніхто з дорослих його не побачив, рушив до затону. Вірніше до тієї галявини, де русалки мали виконувати танок на честь повного місяця. Під вечір вони сиділи на лавці, і Оля вмовляла Сергійка нікуди не йти. А як же розпорядок дня? казала вона, а раптом хтось дізнається. Так я ж ненадовго, відказував Сергійко, тільки туди й назад, і ніхто мене не побачить, я ж обережно, а потім тобі про все розповім. Оля помовчала. Мені теж так хочеться подивитися на те свято, так хочеться, призналася вона. Проте я нізащо не зможу піти туди серед ночі. Я просто помру від страху. І Оля поглянула на Сергійка очима, в котрих і справді причаївся переляк. А ти не боїшся? Правду кажучи, Сергійкові було трохи не по собі, проте, несподівано для самого себе він сказав: Та чого там боятися? Дорогу я знаю, мені її показував бухтик, а все інше подумаєш. Оля поглянула на нього з великою повагою. Ти дуже смілива людина, Сергійку, сказала вона, ти найхоробріша людина в усьому світі. І зрозуміло, що після таких слів Сергійко згоден був помандрувати на північний полюс, а не те, що на якусь там галявину, де всього на всього збираються танцювати маленькі русалки. О, після таких слів він, не вагаючись, кинувся б навіть у клітку з тигром, звісно, коли б той хоч трохи був приручений. І як Оля потім не умовляла його нікуди не йти, Сергійко зробив по своєму. Між рідкими хмарами повільно пропливало жовте місячне кружало. Час від часу під ногами Лунко, немов постріли, потріскувало сухе галузя. Шкода, що сьогодні немає поруч Бухтика, з ним би було куди спокійніше. Проте Бухтик сказав, що він не має права супроводжувати Сергійка. На свято повного місяця приходять лише ті, кого запрошують русалки. А тим з водяників, хто порушував цей закон, загрожувало важке покарання. Так що треба тобі й той самому, сказав бухтик. Сергійко зупинився біля кущів, за якими починалася галявина. Трохи далі, праворуч, мерехтіла срібляста поверхня лісової заплави. У воді чітко відбивався місяць, кучеряві хмари і ледь помітні блискітки далеких зірок. Інколи скрикувала сонна птаха. Від того крику здригалися зарості верболозу і по заплаві пробігали дрібні брижі. Сергійко навіть не помітив, коли саме з води вийшли дві постаті в білому. Одна була трохи вищою, інша зовсім маленька, менша, мабуть, за Наталю Гаврилюк. Сергійко здогадався, що це були омаша і чара. Русалки плавно пройшли на середину галявини і спинилися. Навколо все завмерло, заціпаніло, навіть легкий у північний вітерець і той кудись згинув. Сестри повільно, немов білі крила, здійняли руки і розпочали свій танок. Вони нечутно ковзали над вичахлою вже землею, і навіть трава не хвилювалася від їхньої ходи. Русалки невагомими пушинками опускалися на землю і знову сповільнено, наче у вісні, здіймалися вгору. Легко вела свій танок Омаша, але ще краще танцювала чара. Сергійкові здавалося, ніби вона зовсім не торкається землі. Такий танок і справді можна бачити лише в чарівному сні. Скільки сестри танцювали, Сергійко не міг сказати. Може, скільки хвилин, а може, цілу годину, опам'ятався він лише тоді, коли менша з русалок чара повернулася до свого затону, а Омаша почала віддалятися у бік верболозу, за котрим починалися справжні болота. І Сергійко, немов зачарований якоюсь невідомою силою, рушив за нею. Щось протестувало в ньому, упрохувало негайно повернутися назад. Проте ноги вже не слухалися його, до того ж йому здавалося, ніби він ще й досі перебуває в світлому і радісному сні. Варто йому лише відштовхнутися, і він попливе над землею так же легко й окрилено, як це тільки но вдавалося русалкам. Раптом він відчув, що летить в якусь порожнечу, і ледве встиг вчепитися в жорсткий мершавий кущик. І в ту ж мить навколо все змінилося. Мов за помахом чарівної палички, Омаша хутко повернулася до нього, її очі спалахнули лютою ненавистю, пролунав зловтішний сміх, і русалка розчинилася в сріблястому мороці. І як тільки вона щезла, десь неподалік несамовито заквакала жаба, а Сергійко почав повільно занурюватися в холодну і липку трясовину. Оля прокинулася опівночі, їй здалося, начебто за вікном, хтось подав голос. Вона сіла на ліжку і почала прислухатися. Ні, то лише здалося. Навколо стояла непорушна й лунка тиша. В неї вривалося лише одноманітне і безперервне сюрчання коників. Високо над землею погойдувався між хмар круглий місяць. Оля поглянула на годинника. Котрий мама подарувала на день її народження, стрілки показували рівно 12 годин ночі. Може, Сергійко вже повернувся, подумала вона і перевела погляд на Сергійкове вікно. Проте вікно було відчинено. А вони домовлялися, що коли Сергійко повернеться, то зачинить його. Отже, він ще не повертався. Тоді вона сіла на підвіконні і почала чекати. Оля пильно вдивлялася в тривожний таємничий напівморок, освітлений згори непевним, мерехтливим світлом, і відчувала, як з кожною хвилиною її все більше охоплює невиразна тривога. Іти через колючі кущі, здригатися від кожного шургуту, пробиратися через перелісок, де, здається, за кожним деревом хтось на тебе чатує бррр. Ні, вона ні за що в світі не згодилася б на таке. Та що там вночі, вона і вдень не зважилася б податися до лісу сама. О Сергійку, коли б ти тільки знав, яка я боягузка, подумала Оля і невесело усміхнулася. Тоді ти, напевне, ніколи б не дружив зі мною. І раптом їй здалося, начебто біля річки хтось закричав Оля мерщій розчинила вікно і стала прислухатися. Але ні, то не був голос Сергійка, то кричала жаба. І кричала вона з таким відчаєм, що у дівчинки по спині забігали мурашки, а через кілька хвилин вона помітила на освітленому узліссі якусь невиразну пляму. Пляма ця швидко збільшувалася в розмірах. Потім вона перетворилася в постать, і незабаром Оля впізнала в ній бухтика. Так, це був саме він, тільки на ну, його розбудив відчайдушний крик вакуші примудрої, і бухтик, ще не дізнавшись, в чому справа. Одразу ж подумав, що його товаришеві, певно, загрожує смертельна небезпека. Так воно й виявилося що, що а на мові мешканців затону Бухтик розумівся. Він хотів одразу ж кинутися на допомогу Сергійкові, проте вчасно згадав, що в ніч повного місяця перед Омашою не встояв би й з десяток водяників її заклинання могли виявитися безсилими лише перед сміливою, безстрашною людиною. І тому бухтик біг до санаторію так, як ніколи ще не бігав у житті. Як добре, що вчора він на всяк випадок випрохав у Сергійка одну таблетку і сховав її під вербою. Він вбіг на подвір'я і зупинився. Всі вікна були затемнені, і лише в одному виднілася голова дівчинки. Оля й опам'ятатися не встигла, як перед нею виросла кошлата бухтикова постать. Сергійко в небезпеці. задихаючись від сухого повітря, вигукнув він. Треба його рятувати. Негайно. Де у вас можна знайти сміливу людину, щоб. Де він? швидко запитала Оля. Хто смілива людина? Та ні, Сергійко, де він? Там, в Трясовині. Омаша заманила його туди і. Біжімо. вигукнула Оля і стрибнула з під віконня у двір. Сергійко повільно занурювався в трясовину, а неподалік, як і раніше, надсаджувалася від крику величезна бридка жаба. Більше нікого не було. Кілька разів він пробував вибратися з грузького драговиння, проте мершавий кущик, за який він випадково вчепився, не міг витримати ваги його тіла, коріння тріщало все чутніше. Сергій котоскно дивився на темне небо, всіяне зірками, на дерева, що височіли віддалік, на могутній кущ верболозу, який стояв за цим миршавим. Ех, дотягнутися б тільки до нього. Але до цього куща, мабуть, йому вже не дотягнутися ніколи, і ніколи більше не бачитиме він ні оцих зірок, ні друзів, не пробіжиться по зеленій теплій від сонця траві. Зненацька жаба замовкла і стрибком обернулася до лісу. У повній тиші Сергійко почув, як хтось біжить у його бік, і вже зовсім близько від нього пролунав дзвінкий голос Олі. Тут, Сергійку, ми йдемо. Кінець восьмої частини. Далі буде. Залишайте свої вподобайки. Дякую вам за те, що підписалися на канал Світ Казок. І до зустрічі!